Добрий день! Зараз я розповім вам про слово, яке має в своєму складі слово bird. Птах. Bird. Bird. Це water bird, sea bird and lady bird. Water bird – це водоплавний птах. Seabird – морський птах, Ladybird – сонечко. Слово waterbird складається з двох слів. Water – вода та bird – птах. Water – bird. Слово seabird складається з двох слів. Sea – море та bird. Слово ladybird має першим компонентом lady. Леді. Пані. Lady bird. Ladybird. Отже, маємо waterbird, водоплавний птах, seabird, морський птах та ladybird, сонечко. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.